Сотні юнаків та дівчат з різних регіонів України з'їхалися цими вихідними до Хмельницької академії Держприкордонслужби на День відкритих дверей. Що побачили потенційні абітурієнти у єдиному в Україні виші прикордонного відомства, знають наші кореспонденти. Микита Деркач із Запоріжжя. Хлопець навчається у військовому ліцеї. До академії приїхав, щоб більше дізнатися про виш, до якого влітку збирається вступати. Хочу поступати на факультет безпеки державного кордону. Хочу стати захисником вітчизни, щоб здобувати певну освіту і навчатися в подальшому у військовій справі. У невеликій залі прикордонники облаштували міні-пропускний пункт. Показали, як на кордоні працюють з документами, якими пристроями перевіряють паспорти і беруть відбитки пальців. А ще розказали про нове обладнання для виявлення радіоактивних та отруйних речовин. Він реагує миттєво на появу радіації. Він миттєво реагує. І за дуже короткий період прикордонник може встановити не просто рівень радіації, а ще може ідентифікувати радіонукліт, що саме це цю радіацію випромінює. Серед зброї охоронців кордону – гвинтівки, автомати, кулемети та міномети. Магазин набивається патронами, вставляється в рукоятку, досилається до фіксації. Якщо ви заміна йшла в магазин, значить знімаємо затворні затримки, патрон зразу автоматично досилається в патроні. Пістолет споряджений, заряджений бойовим патроном і придатний для стрільби. Після військової техніки гостям продемонстрували роботу офіцерів-кінологів. Лише за кілька секунд ось ця вівчарка знаходить сховані в ящиках наркотики. Викладач каже, працюють за останніми методиками. Відчувши небезпечну речовину, пес завмирає. Це робиться для того, щоб, якщо є вибухівка, вона може спрацювати на голос, на царапання. А так собака завмирає і спокійно дивиться, показує, в тому місці є наркотичні речовини. А наостанок прикордонники влаштували показовий парад на плацу академії. Я бачу, як працюють, але такого виконання ще не бачив. Це дуже круто. Буду поступати. Івана Іліна, Лариса Світловська, Руслан Молодецький. Новини телеканал Інтер, Хмельницький.